сталася така ситуація, що ось є інформація про Іванісова, начебто він був судимий. Так. Його зараз тимчасово виключають із фракції. Так. Хоча декілька днів тому була інформація щодо криворожського скандалу навколо депутатів з Кривого Рогу, які, можливо, спілкувалися. Є плівки, де вони з керівництвом поліції начебто обговорюють про можливе стручання і так далі. Ви чули самі ці плівки? Так, чув. Так. Ви там бачите якусь корупцію чи щось таке? Ну, я там бачу, є я особисто, ну, те, що я почув. Я чув, що приїхали люди в рідне місто до президента. Це група людей не пов'язана один з іншим. Тобто не може, це не може бути таким, знаєте, щоб... Так це ж нардепи з однієї фракції. Так, ну це група людей, ми нардепів з різних кіл. Тобто в мене дуже великі сумніви, що вони щось... Вони кажуть, там є вас, як і в моєму рідному місті Миколаєві. Нелегальний якийсь там ігорка, да? Металобрухтом займаються нелегально, наркомани, там якийсь там наркотрафік, там і так інше. І вони кажуть, хто б вам не казав, що з Києва вам будуть телефонати, шліть всіх подалі, да? І робіть свою роботу. От я таке почув. Тобто вони хочуть навести в цьому місці нормальний порядок, щоб показати всій країні, що прийшли зміни. Оце моє бачення, як я це бачу. Я спілкувався з Корявченка, я спілкувався з Неклюдовим, да? І вони кажуть, слухай, ну там нічого не було. І як Неклюдов, наприклад, з Корявченка, це з різних, ну так би мовити, лагерей люди, да? Вони б не могли б взагалі разом щось робити кримінальне, знаєте? І тому мені здається, що, що просто, по-перше, може саму запись, вона ж нарізана, да? Там ви ж знаєте, як можна, ви ще журналісти дуже гарно це розумієте. Тобто ця інформація з'являлась в оперативних істочниках, я пояснюю зараз правоохоронці. Ще 3 місяці тому вони переслухали і зрозуміли, що немає криміналу, і тому вона зараз просто видається за якийсь гейт. Всі народні депутати посилалися на вас в сфері грального бізнесу і казали про те, що звертайтесь до Давида Рахамії, якщо у вас є якісь питання. По яких питаннях поліція може звертатися до вас, чим ви можете допомогти? Я можу допомогти, якщо є інформація у будь-якого громадянина чи правоохоронного органу, що хтось нібито кришує зараз у владі нелегальний гральний бізнес, то ми будемо це доповідати напряму президенту, і це буде дуже рішуча реакція. Тому що я займаюся в робочій групі щодо грального бізнесу, да? І повідомлення від так званих гравців, що ні СБУ вже, ні МВС, ніхто не бере гроші за от так зване кришування нелегальних казино і таке інше. І тому вони про це знають. Я всім нашим депутатам кажу, ви їздите на округи кожного місяця. Якщо ви побачите якісь нелегальні казино і таке інше, повідомляйте і будемо з цим розбиратись. Поки ми легалізуємо цей процес, я думаю, що ми до нового року вже приймемо в першому читанні це. Пане Іванісове, чекайте, будь ласка. Він вчора з вільного виїхав в Київ, так?